Мої шанування усім, хто серед чималої кількості телеканалів у цій порі обрав саме «Поділля Центр» на часі «Тема». І нині ми говоримо про ту царину нашого життя, яка мала би стати локомотивом для розвитку економіки нашого краю і загалом України, про перспективи розвитку профтехосвіти, про її проблеми і чого найближчим часом чекати тим, хто працює в цій галузі освіти, і хто чекає на майбутніх працівників на свої підприємства і тих, хто думає, в який заклад вступати. В Європі серед безробітних часто є люди з вищою освітою, не завжди вона є запорукою добробуту. Разом з тим, в Україні маємо стереотип, якщо ти маєш диплом закладу вищої освіти, то ти вже успішний. Проте не завжди це так. Натомість профтехосвіта – це та ланка, яка дає можливість створювати продукт з доданою вартістю і, як наслідок, піднімати економіку в Україну. Нині набуває популярності в профтехосвіта. Хочеться сподіватися, що ситуація все-таки вирівняється і наші заклади зможуть запропонувати достойні професії, які затребовані на ринку праці з достойною заробітною платою. І саме занепад і неувага до профтехосвіти, яка була попередні роки, не відбиватиметься на стагнації в окремих секторах економіки нашої держави. Про це все сьогодні говоримо тут, у студії, з нашими гостями. Знайомтеся, Олександр Анатолійович Петровський, власник приватного підприємства «Чіпсистема», Антоніна Харчук, заступник директора департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації, та Анатолій Іванович Розквас, директор Хмельницького професійного ліцею електроніки. Доброго здоров'я, шановні гості! І, пані Антоніно, насамперед, я би хотіла до вас поставити перше запитання. В успішних країнах профтехосвіта є тою базою для успішного розвитку економіки. Чого чекати нашим освітянам, які працюють в закладах профтехосвіти? Адже так якось сталося, що впродовж останніх 2 років цей сектор освіти досить таки серйозно лихоманив. Дійсно, я підтверджую слова, що за останні 2 роки ми живемо в час суцільних реформ, що стосується і вирішення питання фінансування профтехосвіти, що стосується і введення нових професій для підготовки робітничих кадрів, що стосується визначення взагалі, хто має замовляти кадри для системи профтехосвіти, тобто вводяться такі поняття державне замовлення, регіональне замовлення. І саме цікаве, що ми сьогодні намагаємося впровадити в організацію навчального процесу деякі елементи надання професійно-технічної освіти, запозичені з європейських країн, до прикладу, Фінляндії, Німеччини. Мова йде про так звану дуальну систему навчання ті чи інші професії, де до процесу навчання широко приєднуються і, мабуть, левову частку вкладають саме роботодавці, яким потрібні ті чи інші робітничі кадри. Тому на сьогоднішній день, я думаю, що от все те, що я назвала, врешті-решт воно якось впорядковується, і ми будемо мати чітку систему фінансування професійно-технічної освіти за рівнями потреби в робітничих кадрах, тобто декілька джерел фінансування, про які вже говориться не один рік. І оці 2 останніх роки експерименти, вони, мабуть, більше показали ті проблемні точки, на які потрібно нашому законодавцю, депутатам Верховної Ради в першу чергу звернути увагу і внести зміни в законодавчу базу. Ми очікуємо, що буде прийнятий все ж таки закон про професійну освіту, закон про вищу професійну освіту, тому що ми не повинні забувати, що в системі професійної освіти є фахівці так званих базової кваліфікації, це кваліфіковані робітники, і не знайшли себе поки що сьогодні в законі про вищу освіту такий освітньо-кваліфікаційний рівень, як молодші спеціалісти. І тут дискусії стосовно того, то що ж це молодший спеціаліст? Це вищий ступінь професійно-технічної освіти? Чи молодший спеціаліст – це початковий ступінь вищої освіти? Угу. Сподіваємося, що нарешті до 2019 року, бо нещодавно були прийняті зміни в законодавстві,
очікуємо, що президент підпише ці зміни стосовно місця молодшого спеціаліста в освітньо-кваліфікаційному рівні. І врешті-решт ми очікуємо, що завдяки, мабуть, по етапному веденню елементів дуальної системи навчання, в навчальний процес і зацікавленості в тому, щоб ринок праці як державний, і як регіональний був заповнений, і що сприятиме в подальшому розвитку економіки нашої держави, все ж таки визначиться механізм, чіткий механізм фінансування професійно-технічних навчальних закладів. Тобто, щоб були оті зрозумілі правила гри, так, Антон Леонович? Так. Для чого, що й вам не вистачає зараз для того, аби ефективно працювати, навчати своїх учнів? Це недостатня база, це недостатнє бачення, куди ж підуть ваші учні, ваші випускники, чи, можливо, якісь інші фактори? На сьогоднішній день база в нас більш-менш достатня, і колектив давно працює над створенням, над зміцненням бази. А от ситуація з законодавством, яке ми на сьогоднішній день так і не знаємо, де ми залишимося — на державному фінансуванні, залишимося — на обласному чи на міському. Це досить таки збудоражує, можна сказати, колектив і не дає впевнено іти далі. Все ж таки профтехосвіта, на мою думку, це стратегічний напрямок, і вона має бути в одних центральних руках і має централізовано і керуватися, і фінансуватися. А якщо ми поділимо, одні профтехучилища підуть на область, інші залишаться в державному, інші підуть на місто, я вважаю, що це буде трошечки неправильно. Власне, як бачить фінансування, яким чином має здійснюватись фінансування і хто ж має утримувати ті заклади профтехосвіти, в коментарі профільного міністра Лілії Гриневич зараз побачимо в коментарі, далі продовжимо. Різні органи місцевого самоврядування по-різному поставились до відповідальності за профтехосвіти. Перше, що ми зробили, виправили минулі помилки, дали субвенцію на здобуття загальної середньої освіти в обсязі понад 2 мільярди гривень. Решту треба доплатити за професійну підготовку органам місцевого самоврядування. Але при цьому ще ми дали 50 мільйонів гривень минулого року і цього року на відкриття центрів професійно-технічної освіти з добрим сучасним обладнанням. Але що сталося на місцях? Якась абсолютно дивна ситуація, тому що у нас є такі органи місцевого самоврядування, які собі дозволяють не закладати в повному обсязі зарплату мережі професійно-технічних навчальних закладів, які вони повинні утримувати. Зараз відповідальність є на рівнях області і міст обласних центрів. Ми зняли з міст обласного значення, які не могли утримувати професійно-технічну освіту. І ми маємо, наприклад, ситуацію в місті Черкаси. Абсолютно неправильну. І будемо розбиратися, відповідно, і спілкуватися із головою обласної державної адміністрації Черкаської області. Як можна було до такого допустити? Ну, цим же буде, є затримка заробітної плати для професійно-технічної освіти в обсязі 2,7 мільйона гривень. Для того, щоб Міністерство освіти передало на рівень області і міст обласних центрів майно, це майно треба оформити. Оформити земельні ділянки, оформити саме майно. І хто має це зробити? Це мають зробити ті, хто потім стануть набувачами цього майна і розпорядниками цього майна. Деякі області і міста почали це оформлення. І ми запустили процес передачі їм цього майна. Якщо область не прийняла рішення про готовність прийняти майно, якщо область чи місто, обласний центр – не виділили гроші на оформлення цього майна, то й не можна очікувати, що їм це майно впаде на них неоформлене, без їхніх відповідних рішень і без відповідних документів. Тому я би закликала органи місцевого самоврядування перестати говорити якусь таку риторику, що от нам не передали майно, ми не будемо фінансувати, а робити реальні кроки. Для оформлення цього майна ми одразу готові його передати. І там, де люди це роблять, ми майно передаємо.
Пані Антоніно, яка ситуація в нашій області? Що відбувається у нас в містах обласного значення, в об'єднаних територіальних громадах? Чи готові наше місцеве самоврядування брати відповідальність за майбутні робочі кадри, які мають скласти ту основу для економічного розвитку? Я, мабуть, дам відповідь в тому ракурсі, в якому давала інтерв'ю зараз міністр освіти. Що стосується фінансування. Дійсно, у нас сьогодні частина 18 професійно-технічних навчальних закладів фінансується з обласного бюджету, 6 професійно-технічних навчальних закладів фінансується з міського бюджету, тобто з бюджету міста Хмельницького. Дійсно, теж цього року були виділена освітня субвенція на оплату праці педагогічним працівникам, які здійснюють підготовку і надають дітям, які у нас здобувають загальну середню освіту. Проблем із фінансуванням те, яке виділила держава на отримання загальної середньої освіти, у нас немає. Що місто Хмельницьке, що область отримала в повній мірі виділені гроші, які були розраховані. Навіть, мало того, хочу сказати, що їх навіть трохи більше, ніж потреба. І якби на рівні держави прийняли зміни щодо перерозподілу цієї субвенції, ми б вирішили друге питання. Друге питання пов'язане з повноцінною оплатою праці педагогічних працівників та інших працівників, які надають професійну освіту. Тут є у нас проблеми, тому що і відбулося підвищення заробітної плати для педагогічних працівників. Знову ж таки, проблема в чому? Ті, хто викладають загальноосвітні предмети, педагогічні працівники вже з 1 січня отримують підвищену заробітну плату. Інші працівники педагогічні, які здійснюють підготовку вже професійну, будуть її отримувати тільки аж з 1 вересня. І, звичайно, тут потрібний додатковий фінансовий ресурс. Знову ж таки, є можливість, але це потрібно внести зміни в розподіл, перерозподіл освітньої субвенції на рівні держави. Друге питання, чи є у нас затримка з виплатою заробітної плати? Ні, немає, все нормально, у нас не ситуація, як в Черкаській області. Третє питання відносно побудови стосунків щодо майна. 2 роки назад, в 2015 році, депутати обласної ради прийняли рішення і дали згоду на те, що вони готові прийняти в обласну комунальну власність майно всіх тих професійно-технічних навчальних закладів. Їх на ту пору було 28 у власність громади області. Однак прийшли зміни, і мережа навчальних закладів змінилася, дещо змінився перелік документів, які супроводжують цей процес. І тому ми на наступне засідання обласної ради будемо готувати матеріали для того, щоб повторно прийняти рішення вже з цією мережою, з тими типами навчальних закладів, які на сьогоднішній день є. І я думаю, що депутати ще раз підтвердять обласної ради, депутати обласної ради підтвердять ще раз згоду про прийняття в комунальну власність, значить, майна професійно-технічних навчальних закладів. Інша ситуація у нас з тими навчальними закладами, які розміщені в місті Хмельницькому, функціонують. Ми багато чуємо і на сесії міської ради прозвучало питання, що от є проблеми в фінансуванні закладів профтехосвіти, щоб порівняти там заробітну плату, прийняти рішення, бо ми знаємо, що всім педагогічним працівникам підвищення заробітної плати без винятку, це і дошкільнятам в тому числі, прийшло додатково з 1 квітня. Да. Однак це не стосується педагогічних працівників закладів профтехосвіти, і шкода, що аргументом послужило саме питання власності. Ну, перше, значить, депутати міської ради жодного разу не ставили на порядок денний своєї сесії про надання згоди прийняття в комунальну власність міста Хмельницького, громади міста Хмельницького, майна професійно-технічних навчальних закладів. По-друге, ті зміни, та існуюча законодавча база, яка на сьогоднішній день є, вона передбачає все ж таки в першу чергу передачу майна в комунальну власність області. А після того, коли буде передана комунальну власність області, тобто майно профтехучилищ, да, місто Хмельницький звертається до депутатів обласної ради, значить, з тим,
попередньо прийнявши таке рішення на сесії, що вони хотіли бачити майно там 1, 2, 5 навчальних закладів, які вони готові утримувати в комунальній власності міста Хмельницького. Тому тут питання знімається, і я дійсно підтримую нашого міністра, що не потрібно, ну, скажімо, наводити аргумент, якщо ти не хочеш на сьогоднішній день вирішувати питання. Інше питання ще є аргумент той, що чому ми маємо фінансувати тих дітей, які навчаються, навчання тих дітей, які навчаються в закладах міста Хмельницького як обласного центру, тому що тільки третя фактично частина – це навчаються жителі міста Хмельницького, всі останні – це мешканці з інших населених пунктів. Ну, Конституцію порушувати в наше, ну, ніхто не дозволяв, скажімо, і право отримати освіту будь-де в державі Україна, в будь-якому навчальному закладі, воно підтверджено ще раз Конституцією. Тому сьогодні говорити, що хмельничан ми фінансуємо, а не хмельничан ми не фінансуємо, це теж якось, мабуть, некоректно. Я думаю, що всі ці питання такі на цьому рівні вирішаться. І останнє питання щодо оформлення документів. Наша область якраз входить в перелік тих областей, які розпочали цей процес. Ми подали декілька вже оформлених повністю пакетів документів в Кабінет міністрів, бо це треба прийняття, приймає рішення Кабінет міністрів. Однак настільки змінюється законодавча база, що деякі перелік документів. Тобто ви не встигаєте за тими змінами, які нам диктують. Тому потрібно доопрацьовувати, вносити, десь дооформлювати. І саме, мабуть, прикре, це те, що ми ніяк по деяких навчальних закладах не можемо оформити право власності на землю. Це стосується, до речі, і міста Хмельницького. Є навчальні заклади, територія яких, де юре, навчальний заклад користується однією кількістю, скажімо, квадратних метрів чи гектарів землі, де-факто це зовсім інша вже величина, і потрібно прийняти рішення, хто на себе візьме відповідальність, куди поділася земля, розумієте? Це або в судах треба зараз подавати, розпочати судові процеси, тому що це офіційний документ, це дійсно, якщо передають майно, то воно все має бути оформлено. Тобто довкола того навчального закладу, який колись звичайно, мав там гектар землі, залишилося? Сьогодні залишилось її мало, менше, ніж гектар. А поруч виріс будинок або ну, ще? Ви правильно все зрозуміли, і тепер потрібно, не може директор навчального закладу сьогодні пояснювати, один пояснювати, тим паче, якщо він не мав ніякої причетності до цієї процедури, а в нас є такі вже випадки, коли нас ставлять перед фактом, що у вас зменшилась там земля, добре, що на один гектар, а є і на сотню гектарів. Земля щезла, десь вже є треті власники, і ніхто пояснити цього факту не може. Тому все з часом. Мабуть, недаремно дали ще до кінця цього року термін, щоб можна було оформити і владнати всі такі спірні питання, пов'язані з майном професійно-технічних навчальних закладів. Олександре Анатолійовичу, я хотіла, щоб залучити ще вас до розмови. Скажіть, будь ласка, от ваше бачення, що на сьогоднішній день міг би зробити бізнес для того, аби в кінцевому результаті отримати майбутнього хорошого кваліфікованого працівника і не суттєво втратитись на те, аби його підготувати? Чи лише чекати, лише сподіватися на державу? Ну, у нас ситуація в місті така склалася, що підприємства набирають на роботу тільки готових спеціалістів і з досвідом роботи. А той досвід треба десь набути. Так, да, але щоб підготовити спеціаліста, допустимо, на своїй базі. Наш час зараз такий, що підприємства виживають, і додаткових коштів якихось немає, щоб на навчання тих же, на проведення практики. Тому я вважаю, що потрібно і держава в цей процес втрутитись, щоб якісь були пільги, допустимо, прийманні на роботу студентів, якісь податкові пільги, так? Да, повинні податкові пільги бути.
Якщо сказати, от зрозуміло, що не кожен підприємець готовий бути меценатом, так? Але разом з тим йому треба мати гарного, якісно підготовленого працівника. Ну, зрозуміло, да, щоб виживати, ну, підприємству потрібні люди. От. Тобто, ну, підприємство повинно, да, створювати. Ми от на прикладі співпрацюємо з училищем, от, і студенти проходять у нас практику на нашому підприємстві. От. Ну, якусь частину, що в нашій змозі, ми виконуємо. От. Але все рівно не вистачає навіть людей, робітничих спеціальностей. У нас по області ще лишилося, ну, одне от училище, що, ну, випускає радіомеханіків, ну, на всю область. І то це ще в нас в області, ну, це така не краща ситуація, тому що от якщо, ну, ми в процесі роботи висилаємо наших робітників от в Тернопільську область, там, ну, ситуація гірша. Тобто там не можуть знайти, да, там не можуть просто знайти людей, ми ще висилаємо з Хмельницької області. І ходять розмови, що потрібно перевести, на, щоб студенти платили, ну, чи, ну, за свій рахунок ці училища, ну, існували. Да, я так вважаю, що, ну, потрібно, щоб держава фінансувала ці училища, ці, тому що, ну, студенти самі не зможуть потягнути, ну, своє навчання. І держава більше мала би бути зацікавлена, да, так, в рідкісних, да, в то, тим більше, що ПТУ йдуть учні, ну, ну, практично можна сказати, що малозабезпечених сімей, вони не зможуть оплатити навчання. От. Але якщо для держави, то потрібно на майбутнє. І дає зараз такі робітничі спеціальності. Що ж, як планує держава дбати про майбутніх фахівців рідкісних професій? Ось як прокоментувала профільний міністр на Раді регіонів це питання. Професійно-технічна освіта. Ми виправили, колеги, ті помилки, які були минулого року. Тому що зараз, по-перше, рівень області і міста – обласні центри. По-друге, кошти, освітня субвенція на загальну середню освіту, туди йде понад 2 мільярди гривень. Є професії, так звані рідкісні, коли один заклад готує фахівців для декілька для декількох областей, і ми дали вам ці кошти з державного бюджету, щоб не ставалось так, що область платить свої кошти за підготовку фахівців для кількох областей. 50 мільйонів гривень минулого року на створення сучасних професійно-технічних центрів, створили їх 25, і 50 мільйонів цього року. Це наша державна інвестиція. Якщо говорити про Хмельниччину, чи маємо ми можливість претендувати на оці державні кошти, можливо, і той самий Хмельницький професійний ліцей електроніки? Чи ні? Чи поки що це говорити важко? Хмельницький професійний ліцей електроніки, ми теж, як би мовити, в Хмельницькій області унікальний навчальний заклад. Чим? Тому що ті професії, які готує Хмельницький професійний ліцей електроніки, не готує ні один навчальний заклад області. Але все ж таки наших професій немає в тому державному переліку, на який будуть виділятися державні кошти. Тож ми теж продумуємо, яку би вибрати професію, ще підібрати, яка би підходила ближче до нашого профіля, щоб проліцензуватись і отримати таку професію, щоб була підтримка і за рахунок держави. Знову ж таки, ще хочу додати, як ми можемо говорити, коли є такі професії, от, наприклад, як наш роботодавець сказав, професія радіомеханіка готує тільки в нас готується. Невже ми маємо право не брати, наприклад, з Ярмолинець, чи з іншого якогось, чи з села, чи іншого районного центру, не можемо брати на навчання, коли людина, молода людина, виявляє бажання отримати таку професію.
Пані Антоніно, що чекає на наші заклади? Да? Чи можемо ми претендувати, чи маємо такі заклади, які могли б претендувати на державне фінансування і за рахунок цього джерела готувати кваліфікованих фахівців, таких необхідних для розвитку? Хочу, знову ж таки, на підтвердження слів міністра освіти, наголошу, що Хмельницька область якраз і включена в перелік тих областей, які будуть отримувати і вже отримали в минулому році кошти на створення навчально-практичних центрів за окремими, важливими для промисловості України професіями для підготовки. В минулому році наша область отримала порядка більше ніж 300 тисяч на створення центру на базі Хмельницького центру професійної освіти сфери послуг. Створення центру і обладнання ми отримали для підготовки швачок. Тому що було визначено, що саме Хмельниччина характерна тим, що тут розвивається легка промисловість, скажімо, поновлює велика кількість підприємств, які саме випускають, скажімо, продукти легкої промисловості, там вироби, да, пошиття здійснюють. І в цьому році планується понад півмільйона, це 500 тисяч, на створення центру по підготовці монтажників санітарно-вентиляційних конструкцій. Цей центр буде створений на базі Кам'янець-Подільського центру професійної освіти. Тому от знову ж таки говорити про те, що обмежити доступ до навчання бажаючих отримати саме ці професії. З однієї сторони швачка, і ці професії потрібні, пов'язані з легкою промисловістю, потрібні не тільки нашій області, а й сусіднім областям. Знову ж таки, цей центр, який буде створений на базі і профінансований державою, там буде все новітнє обладнання, на базі Кам'янець-Подільського. Ці центри створюються не тільки для Хмельницької області, вони створені для навчання, забезпечення навчання з інших областей учнів. Тому це одне питання, знову ж таки, якщо говорити про майно навіть в тому сенсі. І інше, рідкісні професії. Мова йде про постанову Кабінету міністрів, яка вийшла в минулому році, де визначено 19 професій, поки що вивчили, скажімо, 19 професій, які дійсно являються рідкісними. Не так багато навчальних закладів здійснюють підготовку за цими професіями, але в цих фахівцях, які кваліфікованих робітниках, які отримали ці професії, є потреба у всій Україні. Якщо говорити про нашу область, то це така професія, як тісторуб. На сьогоднішній день здійснює підготовку за цією професією у нас в області один єдиний заклад – це Центр професійної освіти сфери послуг. Тому інші навчальні заклади, бачачи, що держава буде фінансувати, починаючи вже з цього навчального року, нового навчального року, додатково підготовку таких кваліфікованих робітників, зараз вступили в процедуру ліцензування, отримані ліцензію на підготовку таких фахівців. Це професії, пов'язані із обробкою металів, фрезерувальники, токарі. Теж не так багато у нас училищ здійснюють підготовку таких робітничих кадрів. І як не дивно, в свій час піддавали навіть деякому, з посмішкою зустрічали, що це ПТУ готують бджолярів, а що професія бджоляр, для неї потрібно, це аматорська професія, що потрібна спеціальна підготовка. Так ось бджоляр якраз для аграрників, для аграрного сектору війшов в перелік оцих 19 професій, що вони є важливими, навіть стратегічною професією для України, тому що Україна є одним із основних поставщиків якраз меду на європейський ринок, і ця професія стала гостродефіцитною. Якщо у нас раніше майже кожне аграрне училище здійснило підготовку бджолярів, то в зв'язку з тим, що були такі, скажімо, не зовсім правильні підходи до визначення переліку професій, в свій час ці професії були закриті, матеріально-технічна база, звичайно ж, скажімо, була ліквідована, законсервована, і сьогодні ми знову
починаємо, розпочинаємо роботу, да, оновлювати професію бджоляра, але змінилась процедура ліцензування. Знаєте, у нас з однієї сторони як краще, а з іншої сторони як... Що ж, як в Україні планують переймати досвід Європи у підготовці професійно-технічних кадрів? Ще в одному коментарі і далі продовжимо. Ми зацікавлені в системі дуальної освіти, але зрозуміло, для цього потрібна, по-перше, соціальна відповідальність бізнесу. Це не може зробити Міністерство освіти, це дійсно мусить йти на зустріч бізнес. Дуальна система – це тоді, коли практична складова під час навчання зростає і дуже багато навчального процесу відбувається на виробництві. Є, звичайно, в нас такі пілоти і експерименти, де ми вже маємо дуальну систему освіти, а сьогодні, наприклад, в нас ще відбулася одна подія. Ми підписали меморандум з будівельною палатою України, де буде налагоджена системна співпраця з будівельним бізнесом в Україні по підготовці кадрів. Тому що в них теж кадровий голод, і вони починають розуміти, що їм потрібно вкладати кошти і ресурси у професійно-технічну освіту, інакше вони не отримують кваліфіковані кадри. Для того, щоб ми могли змінити систему оплати праці, ви зачепили саме це питання, треба змінювати відповідно законодавство. Ми зараз готуємо такі пропозиції до законодавства і далі вже буде справа за Верховною Радою України. Але ми дуже зацікавлені в дуальній системі освіти. Єдине, що це надзвичайно залежить від культури, корпоративної культури в країні. Наприклад, дуальна система освіти процвітає у Німеччині, де глибокі традиції соціальної відповідальності бізнесу і пошуку кадрів через те, що вони допомагають їх навчати, а потім вони приходять туди на виробництво. Я дуже сподіваюся, що український бізнес буде розгортатися, буде зростати і буде зростати також його соціальна відповідальність. У нас на скайп-зв'язку ще людина чекає, яка знає чимало про той досвід профтехосвіти і співпраці бізнесу із освітою, саме профтехосвітою. На скайп-зв'язку Голда Виноградська, радник міністра освіти і науки. Прошу, будь ласка. Що потрібно використовувати всі здобутки, які є і в різних країнах, і є часів Радянського Союзу. Що я маю на увазі? По-перше, моя власна думка, що секторальний розвиток держави, він одним є із найбільш ефективних. Коли кожний сектор економіки точно знає, які кадри, в якій кількості, як потрібно готувати. На жаль, і, до речі, до 85-го року система профтехосвіти і не підпорядковувалась Міністерству освіти. А значить, були певні механізми, які насправді були більш ефективними. Зараз методологічно, ну і взагалі є підпорядкування Міністерства освіти і науки. І тут є свої питання, свої складнощі. Як на мене, досить далеко є бізнес, але зараз він все ближче і ближче стає до ситуації, коли це вже наша справа, і значить, ми маємо не стояти осторонь, не критикувати когось, а просто пропонувати свою конкретну допомогу. І, власне, в тому контексті дуальна система освіти є, напевно, все ж таки однією з найефективніших. Яку брати за, як то кажуть, за модель? Ну, зараз все ж таки більш за все намагається придивитись до німецької, але в Німеччині робота майже на плечах роботодавців лежать майже вся витратна частина. В нас в Україні це практично неможливо, тому ми намагаємось зробити якісь певні компромісні рішення, коли третину, як говорить Лілія Михайлівна, наш міністр, третину витрат покриває бюджет, це державна субвенція на освіту, це регіональна субвенція на покриття комунальних витрат і утримання самих будівель. Ну і далі це має бути якраз субвенція чи певні витрати від галузеві, від роботодавців. Певні напрацювання зараз є. З 1 вересня запускаються в більшій кількості в декількох секторах економіки, майже по всій Україні цей експеримент. Є досі
пір не вирішені питання з Міністерством фінансів, фіскальними службами, як мають стосуватися, яка оплата має бути в тих студентів, чи це не суперечує закону про от мінімальну заробітну плату 3200 і так далі. Але ми над цим працюємо, і хочу сказати, що саме у вас на Хмельниччині тижня три назад, мені здається, може трохи більше, була велика нарада в вашому Хмельницькому університеті, які приймали участь і ваш голова Хмельницького ОДА, і фіскальні служби, і фонду зайнятості, багато представників бізнесу, освітніх організацій, в яких запроваджувались механізми, обговорювались, як зробити так, щоб за рахунок децентралізації можна було використовувати ті ресурси, не чекати якісь там бюрократичні чи при відсутності політичної волі рішення від верхньої гілки влади, а робити це саме в регіоні. Тому саме головне, щоб активніше була синергія бізнесу і освіти. І я думаю, що це є запорукою того, що ми будемо отримувати ті кадри, які нам потрібні. Саме головне в тій кількості, які нам потрібна. Ну і плюс роботодавці починають приймати активну участь в формуванні робочих програм, доведення і методологічних тих підручників, посібників, їх не вистачає, саме до того рівня, щоб рівень кваліфікації був найкращий. Коментар експерта. Якщо коротко підсумувати, у нас залишається буквально 30 секунд. Пані Антоніно. Ну, хоч єдине, що Хмельницька область теж сьогодні не пасе задніх, ми включені в експеримент по впровадженню елементів дуальної системи в легкій промисловості. Мова йде про підготовку швачок, якраз куратором являється радник міністра, часто з нею спілкуємося. А ми більш переконані от профтехосвітяни, що через діалог між освітою, профтехосвітою і роботодавцями, нормальний діалог, можна буде все те, що запланували, здійснити. І ринок праці буде мати кваліфікованих робітників, робітничі кадри, для того, щоб економіка нашої держави розвивалася. Що ж, дякую вам, дякую всім, хто був з нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки.